ризикував чи просто був упевнений у власних силах та щиро вірив у Божу ласку і проведіння? Пощастило? Чи це закономірність і справедлива дяка за невтомну працю? Священник, що взявся обробляти землю та відродити сільське господарство у занедбаному колгоспі, мав на меті стати добрим прикладом для односельців. Натомість часто натикався на непорозуміння та відвертий спротив громади. Одні люди йому заздрили, пліткували, інші вболівали, підтримували, йшли за порадою і допомагали. За чверть століття господарювання було всього. Але отець Дмитро у свої 68 не опускає рук, має амбітні плани і щодня зі щирою молитвою береться до важкої селянської праці, бо знає, що добробут країни починається з добробуту кожного її громадянина. На початку 90-х, коли подекуди у селах відчайдухи починали створювати фермерські господарства, отець Дмитро і собі знайшов трьох однодумців та взяв в оренду 8 гектарів землі. Йому, колишньому зоотехніку, така ідея видалася геть не авантюрною, бо і любов до землі передавалася з діда-прадіда. Починали з нуля, без техніки, добрив, насіння, але з вірою. Згодом вирощували технічні культури – кукурудзу, овес, пшеницю, сою, ріпак. Я надіюся на справедливість, що все одно людина, коли працює, вона за те буде мати, щось з того буде мати. А коли будеш байдикувати, то того нічого не буде. Може, то проснулися куріння діда, дід колись займався сильно пасікою, то також господарство мав свою молотарку, сіяв там ще і відправлявся то на Польщу. Ну, був таким великим господарем, але потім його і вивезли за те в лагеря, що його хата була покрита жестю, розумієте, в ті часи. Ну, я знаю, ну так, вирішили, що жити тільки за кошти священника, ну це, будемо казати прямо, жебрацтво. Дуже. І я вирішив, що ще потроху, поки є сила, поки є здоров'я, буду вирощувати хліб. Трохи лячно, тому саме йшла інфляція, саме ті купони, грошей нема. На зустріч пішли асоціація фермерів, і тоді нам виділили кредит 2 мільйони купонів. Батько був проти, каже, з державою гратися не можна, тебе посадять. Але пішла інфляція, якраз так послужило, що воно віддали банк. І з того часу помаленько почали розкручуватися. В ті порі він був, процвітав, розумієте, але нам дали. Люди повірили і дали попробувати, що з цього вийде. І так і вийшло, бо не в характері пана Дмитра здаватися. Свого часу після навчання в зооветеринарному технікумі він працював у сільському господарстві і добре знав усі тонкощі і виклики селянської праці. А от свою долю красуню Євгенію зустрів у Молдові, коли поїхав у гості до дядька, відомого іконописця. Саме у Кишиневі той розписував кафедральний собор. У 73-му Дмитро та Євгенія побралися, а вже за рік чоловік прийняв рішення вступати до духовної семінарії і присвятити себе служінню Господу. Дружина покірно приймала і підтримувала всі ідеї та починання чоловіка. У нас виходила за зоотехніка. Ну, рішення я приймав, ясна річ, але був стимул ще брата. Брат перед тим поступив на рік раніше. Був великий конкурс, у нас було по 8 чоловік на місце, бо ж тоді було всього 3 семінарії на весь Радянський Союз. Ну, він себе там гарно зарекомендував, а я готувався і поступив зразу на другий курс. Лавра Олександра Невського. Коли мене висвятили, так, в 75-му році був направлений в так звану Волинську єпархію. Вона об'єднувала Рівненську і Волинську область. Я звідти був направлений в село, теперішній Демидівський район, Вовковий, де я прослужив 3 роки до 80-го року. А з 80-го року я сьогодні знаходжуся тут. Тут, у Ситному на Радивилівщині, на місці спаленої фашистами під час Другої світової війни церкви, селяни відбудували нову, але за часів Союзу не наважилися зводити куполи.
Отець Дмитро, приїхавши у село, одразу відшукав в архівах документи, звернувся до архітекторів і ініціював відновлення церковних бань. Для таких робіт і в ті часи потрібні були чималі кошти. Священик запропонував селянам взяти в колгоспі для обробітку 20 гектарів буряків, а за зароблені гроші оновити святиню. Ідею прихожани підтримали, бо з перших днів повірили своєму панотцеві. За ним же у 90-ті перейшли до Київського патріархату. Цей час вибрали мене благочинним, і ми так зібралися в районі, всіх скликали, коли в Харкові відбувся цей собор. І ми скликали всіх священиків, щоб визнати, що цей собор є неправомірний, коли не прийняли нашого філарета. Митрополіта, він був тоді київським всієї Руси. І після цього вирішили, що осудити цей собор. І таки так почалось з того часу, що ми відійшли від Московського патріархату. Нині церква – головний осередок духовності і віри в селі, де православні щонеділі моляться за мир і спокій в країні, в родинах і в кожному серці. А ще це своєрідний музей і особлива пам'ятка, бо знайшов отець Дмитро і привіз у Ситне унікальні старовинні ікони. Пишається тим, що з-під купола споглядає велична ікона, писана знаменитим дядьком. До речі, навіть у люті морози тут затишно, бо є у церкві і власне автономне опалення. Для зручності прихожан священик купив автобус, який безкоштовно щонеділі і в свята привозить односельців до церкви. Бо ж розкинулося Ситне обабіч дороги за кілька кілометрів. Змінити щось і у районі прагнув отець, коли неодноразово був обраний депутатом районної ради. Вдарився сильно в політику, вам казати так. Коли прийшли, приходили так звані демократи, коли Чернівоній, Поровський. Я, по-перше, навіть і був довіреним лицем Червонія по всьому районі. Тоді їздив. Я був благочинним району, коли ми перейшли в Київський патріархат. Я всіх зібрав, всі просив, хлопці, давайте з людьми поговоримо, щоб приходить наша влада, щоб буде якась відчуватися, якась зміна, те, що вони обіцяли. А що вийшло пізніше? Все то на словах. І так само сьогодні. Вони все говорять на словах, все обіцяють. А далі? Я вважаю, що батько повинний не впливати, але, можливо, навіть і декому й на вухо дещо сказати. Так, як сьогодні капелани в армії. Він не бере оружя, не воює. Так само і то. Може часом людина зарватися, може людина не так. Своє бачення сказати, не впливати. Я й виступав, і деякі питання я, як сказати, говорив, що хлопці, то так не проходить, так не буде. Треба ж мати ясна річ, що стримав. Кожен ще оглядався, дивився, як батько голосує. Щодня невтомний отець будує нові плани, зводить будинок для сина священника, з яким разом і господарюють, і служать у церкві. Купує техніку в інтернеті, регулярно відвідує тематичні семінари і виставки. Готується до висивання на своїх уже майже 100 гектарах ще й овочевих культур. І щиро дивується, чому держава так зухвало ігнорує потреби фермерів і замість допомогти лише встромляє палки в колеса. Прийшов сюди голий босий. Виділили, тут був смітник. Всього села сміття звозили. Дали мені місце під будівництво, під хату. А далі ж треба і трактор, і якісь запчасті, і якісь приміщення, і складські приміщення, все. В колгоспах воно цього сталося, розвалилося і стоїть по сьогоднішній день, але ніхто його ні в оренду, ні дати не хоче. Держава тому не сприяє. Виступає і каже, та що йому добре, він же купив техніку, він має. То ви ж маєте, мали, верніше, більше 30 тракторів, більше 20 машин в колгоспі. Все то розпродали, розфінькали, а продати, хоч би за меншу ціну, нічого не дали. І от сьогодні, і по сьогоднішній день стоять те всі приміщення, якби поїхали, побачили, розвалюхи. А держава в цьому, як хоч, виживай. А то треба, як вродила та пшениця, її треба десь
схоронити, щоб не замокло, не сприло, щоб було чим посіяти, чим почистити. Розумієте? А якщо нічого немає, пустир. По сьогоднішній день чимось. Ми сьогодні вже започаткували вирощування овочевих культур. Торік посадили капусту, моркву, бурякин і попутньо чесник. Ми зараз плануємо перейти на чесник, на великі хвати з Китаю возити. Я був на з'їзді з фермерів років 4 назад і виступав замміністра. Я йому сам особисто написав записку. А чому ми картоплю купуємо в Єгипті? Україна. З діда-прадіда. А картоплю їмо єгипетську. А гречку – китайську. Що в них немає людей кормити? Ну, так вийшло, так вийшло, так планування. Ну, то як так? Слухайте. Ну, то треба до того догосподаритися. Якби держава хотіла, якби вони хотіли, заключи з кожним дядьком договор. Скажи, що я в тебе куплю, там, пороблю, чи по два, чи по п'ять. Кожен знав би, що на осінь. А так виростив і думай, де б його продати. Я знаю, ринок, то є ринок, але... Нелегкий він, фермерський хліб, і не дається усе просто. Це щоденна невтомна праця, зранку до ночі, за будь-якої погоди. Та коли є підтримка і допомога рідних людей і в церкві, і в полі, то можна здолати все. Було таке, що на коліна буряки дюгав, не міг, бо, каже, спина болить, а не було за що людей наймати. То самі на коліна, 8 гектар буряки, вони заросли, вони то, а таке, всього бувало. Є урожай, то є, а якщо того... От прошлий рік посіяли кукурузу і примерзла, пересивала 30 гектарів. Я виросла в сім'ї священика, попала в сім'ї священика і свою маю, так як чоловік священик. Ну, доводиться допомагати, керуємо хором разом з мамою. Треба прибирати, значить прибираємо. Треба щось десь упорядковувати, значить упорядковуємо, допомагаємо всьому. Такий наш обов'язок повинен, хто як не ми. Вони назвали своє фермерське господарство «Мрія» і щоденно втілюють її в життя. За всі випробування і перемоги, за удачі і поразки, за своїх дітей та онуків так само щодня дякують Богові і вірять в його підтримку і благословення.